Мої вітання усім, хто по той бік екрану. Маємо нагоду далі продовжувати наш ефір наживо і будемо говорити про вкрай важливу актуальну тему. Усі ми знаємо, що Державна прикордонна служба десь спільно із Кабінетом міністрів вкотре вносять зміни. Останні зміни від 27 травня, що стосуються перетину кордону і для чоловіків, ну і зрештою всіх, хто виїжджають за межі України в зв'язку з воєнним станом і не тільки. Отож, про останні нововведення. Дуже прошу вас бути уважними і актуально стежити за цим ефіром, аби знати, в який спосіб, коли і як можуть виїхати за кордон чоловіки, які є призовного віку від 18 до 60, які документи повинні мати, ну і зрештою, можливо, є й такі, які зловживають цим воєнним станом, аби виїхати. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у Романа Колачика. Він старший офіцер відділу організації прикордонного контролю штабу Волинського прикордонного загону. Мої вітання вам, пане Романе. Ви знаєте, от не дарма тема дійсно актуальна. От останні зміни, не дарма, я сказала, 27 травня, плюс-мінус. Чого вони стосувалися? Останні зміни, які стосуються саме виїзду чоловіків за кордон. Хочу сказати, що за останні 3 місяці відбулося ряд змін. Постійно йде оновлення законодавства в питаннях перетину кордону, виходячи з тих викликів, які з'являються. Одним із останніх змін були зміни до порядку виїзду дітей за кордон в складі груп на оздоровлення. Відтак, додатково потрібно мати погодження служби, Національної служби у справах дітей на кожну дитину окремо і на всю групу загалом. Тобто, виходить, якщо сьогодні діти, які не можуть оздоровлюватися в Україні, зберуться в такий автобус, правильно, їхні батьки в Україні, а вони захочуть їхати туди в табори, правильно? Так. То це потрібен дозвіл. Спершу їхати в Нацслужбу у справах дітей, оформляти всі необхідні документи і потім з цим пакетом документів приймувати на державний кордон, де їх також будуть перевіряти інспектора, робити відповідні відмітки в списках осіб, і тоді буде здійснюватися пропуск. А якщо це діти 16 років, вони старші, то як тут? Категорія дітей від 16 до 18 років вже не потребує згоди та погодження від органів опіки і піклування. Від 16 до 18 – це діти, які можуть їхати, можна сказати, і самі. Але з урахуванням потрібно пам'ятати про умови в'їзду на територію тієї чи іншої країни, тієї ж країни. Бо також є певні обмеження. А ось дивіться, ви сказали правильно, з приводу цього таборування і того, що діти їздять на оздоровлення, ось ці правила щодо від Національної служби у справ дітей обов'язковий дозвіл стосуються, наприклад, от всіх країн, з якими ми межуємо, от в складі зараз Західної України, говорю. Без різниці, куди дитина, суть іде сама перетин державного кордону на виїзд з України. Яку країну кінцево буде мета поїздки, це не відіграє ролі. Головне – сам виїзд, який має бути погоджений з цієї служби. Що ще останнього стосувалося, окрім дітей і оздоровлення? От далі будемо говорити детальніше про кожну категорію, там ще й були спортсмени, ми пригадуємо, і судді, і, зокрема, і наукові працівники. Що тут ще було внесено останніми змінами? Так, теж дозволено виїзд за кордон спортсменів, членів офіційних збірних України та неофіційних видів спорту після відповідного бронювання в них Міністерством економіки. Допускається теж на змагання, на час змагань. До речі, повинен бути обов'язково, не знаю, там якийсь виклик, інформація про ці змагання, про участь цього судді, тренера, його спортсмена. Ну ось як це? Які документи? Так, це є підставою для бронювання цих людей. Ці документи подаються безпосередньо в міністерстві. Так, в міністерстві. Вони вивчаються, приймається відповідний наказ про їх бронювання на основі цього і їх документів про відрядження, ми здійснюємо пропуск. А ось дивіться, наскільки терміну, тому що є там різні терміни, як можуть перебувати там. Будемо говорити про гуманітарні вантажі, про водіїв, а от просто щодо спортсменів, плюс-мінус, який це термін? Терміни проведення змагань. По водіям це, наприклад, становить 30 днів безперервного перебування за кордоном. Це в випадку бронювання для виконання своїх безпосередніх функціоналів, якщо це є ліцензіати, які бронюють своїх працівників. І так само стосується тих, хто виїжджає по гуманітарну допомогу для Збройних сил України. Ви знаєте, ми ще повернемося пізніше до категорії спортсменів. Це трішки, напевно, менший сегмент тих, хто сьогодні виїжджає. Ми поговоримо про тих, хто вивозить своїх дітей. От всі, мабуть, знають про цю ситуацію. Майже 8 з лишком тисяч дітей тільки з Луцька і з луцьких шкіл виїхали поза межі України. Уявіть собі, це тільки я говорю про Луцьк, не говорячи про всю територію Волинської області. Дуже багато. З ними їхав або батько, або мати, або ж опікун, або ж той, хто мав право на супроводження цієї дитини. Відчим, там, або діти, або баба. І різні моменти. Ось найперше, якщо їде мама, правильно, розпочнемо з найпростішого, їде мама з дитиною, чи потрібно нотаріальне засвідчення права батька на вивезення цієї дитини? Ні,
Наш уряд оперативно з початком повномасштабної війни зреагував на виклики, і були ще в березні місяці внесені зміни до постанови Кабінету міністрів номер 57, яка затверджує порядок виїзду громадян України за кордон, якими передбачається, що не потрібно згоду другого з батьків, якщо один з батьків виїжджає з дитиною. Тобто мама, яка їде з дитиною, при наявності документів, що посвідчує її материнство, це свідоцтво про народження, щоб можна було зв'язати, що це її мама, немає необхідності в дорученні від батька. Дивіться, якщо в мами інше прізвище, в дитини інше прізвище, ось тут момент, як на це дивляться прикордонники. Мама повинна показати документ, який підтверджує зміну прізвища з того, яке було свідоцтво про народження, на те, що є зараз. Щоб зв'язати логічний ланцюжок, що це дійсно є мама, а не стороння особа. Якщо мама одиначка і виховує дитину одна, тут який момент? Таких мам в свідоцтві про народження дитини вказано, що свідоцтво відомості про батька внесені згідно статті 135 Сімейного кодексу. В такому випадку з згоди від батька не потрібно було ще і до початку війни, і зараз аналогічно теж не потрібно. Ось дивіться, є ж моменти, коли вивозить дитину батько. Але тут є дуже такі цікаві моменти. Тобто батько може вивозити дитину, коли він один виховує, а дружина його померла. Або ж, наприклад, маму позбавили батьківських прав. Так. Або ще є момент, якщо мама, наприклад, виконує військову службу, правильно, в Україні, і вона, наприклад, десь от військово зобов'язана. Ось давайте цей момент обговоримо. В якому випадку батько має право вести одну дитину? Насамперед треба починати з того, чи батько має право виїжджати сам, як чоловік, бо ми знаємо, що зараз існує заборона виїзду чоловіків 18-60. Так, ви вірно вказали, якщо в чоловіка дружина проходить військову службу в збройних формуваннях України, то йому надається таке право виїзду. Чи самому, чи з дитиною. Відповідно, має з дитиною також не потрібно доручення. Норми закону... А документи від цієї військової частини обов'язкові? Так, має бути довідка, яка підтверджує, що дружина проходить дійсно військову службу в тій чи іншій військовій частині. Це є обов'язковий документ, щоб він сам міг виїхати. Рішення суду про те, що позбавили батьківських прав, момент теж, цей... Це теж момент є такий, що якщо є таке рішення, це дозволяється виїзд при умові, що чоловікові самому можна виїжджати. Що він підпадає під категорію, яким в умовах діючих обмежень надається дозвіл на виїзд. Ну і батько-одинак – це свідоцтво про смерть матері, правильно? Так, так. Він теж має право зі свідоцтвом про народження вивести цю дитину. Так, так. В якому випадку, ми знаємо, що зараз дуже багато чоловіків звертаються навіть до місцевого ЦНАПу Луцького, щоб отримати довідку, що у нього троє дітей. Тому що там надають цей документ, правильно, в якому засвідчується. Не зовсім там, напевно, що від соціальної підтримки населення. Чи правда те, що чоловіки з трьома дітьми можуть за період воєнного стану виїхати і вивести своїх трьох дітей? Вивезти, більше того, вони можуть і самі виїжджати без дітей. Саме так прописано. Так, що діти залишаються в Україні. Діти можуть бути в Україні. Чоловікові потрібно пред'явити три свідоцтва про народження дітей, де він вказаний батьком, свідоцтво подруження з мамою. Ну і якщо, наприклад, є документ про статус багатодітної сім'ї, це теж він приймається до уваги і підтверджує цей статус. І таким чоловікам надається дозвіл на виїзд за кордон. Добре, але тепер є такий момент. Чи мають право такі чоловіки, от знаєте, так простим словом, отак кататися з України і за кордон, маючи ці три свідоцтва про народження? Так, вони мають таке право. Їздити, так, і так, повертатися? Так, не одноразово. Це не передбачається одноразовий приїзд, але багаторазовий. Для кого передбачений лише одноразовий приїзд? Зараз про чоловіків 18-60. Одноразовий приїзд для категорії чоловіків 18-60 передбачено для багатьох випадків. Зокрема, у випадку супроводження своїх членів своєї сім'ї, в яких є інвалідність першої або другої групи. Якщо є дружина, батько, мати, теща, тесть, діти. Які діти, так. Діти взагалі без груп до 18 років, там груп немає, тому всі діти з інвалідністю. В таких випадках чоловікові надається одноразовий дозвіл на виїзд за кордон в супроводі людини, інваліда цієї члена сім'ї, і можна виїхати при наявності документів, що показують родинний зв'язок, та документів, які посвідчують інвалідність члена родини. Це призначення соціальної допомоги в Україні, там так, іде в переліку документів. Може бути пенсійне посвідчення, може бути довідка про отримання компенсації за наглядом за такою людиною. Лікарська комісія якась, так? ЛКК, МСЕК, так. Ці довідки, які підтверджують наявність інвалідності тієї людини, яку супроводжують, вони надають такі підстави для пропуску. Тобто ми собі уявимо ситуацію, що їде автівка, в ній є один із членів родини, який має інвалідність. От уявимо собі, наприклад, ситуацію, це дитина з ДЦП, її супроводжує батько. Якщо вони вже заїхали, умовно, на територію Польщі, то вже фактично батько ось так приїхати сюди в Україну, забрати речі і поїхати ще раз не має права. Приїхати зможе, а назад, на жаль, ні.
А чому саме такі зміни? Там, де троє дітей, він може їздити? А в даному випадку з супроводженням з інвалідністю, тобто, ну це так однозначно? Однозначно. Чи є випадки перегляду ситуації? В окремих випадках дійсно є такі випадки, коли дійсно якісь невідворотні моменти і можуть прийматися якісь часткові рішення при надзвичайних випадках. Але в цілому люди, які виїжджають, вони повинні розуміти, що таке право надається одноразово і відповідно планувати свій ритм, скажімо так, життя, свою поїздку відносно того. Так, є якісь форс-мажорні обставини, коли дійсно батькові треба повернутися в Україну, щось забрати, щось привезти. Тоді таке рішення прийматиметься окремо і кінцевий його результат буде залежати від дійсності важливих підстав. А ось, до речі, в якому, ну, зрозуміло, що на кордоні цього батька пропустять. Він собі приїде в Україну. Він має звернутися в Державну прикордонну службу, щоб знати, а чи випустять його, наприклад, з документами, там, що в нього, ну, не дай Боже, там дім згорів, або там десь, не знаю, трапилася якась надзвичайна ситуація з кимось із рідних, хто залишився в Україні. Як тут? Звернутися Куди? Можна. Існує закон України про звернення, так. До вас, але, безпосередньо, так, до Державної прикордонної служби. Але ми сказати однозначно, бачачи його документи там звернення, не можемо, що його буде пропущено. Рішення приймає інспектор по діпропуску, коли безпосередньо йому надаються всі документи, проводиться співбесіда з людиною, дійсно підтвердження мети, і тільки після того ініціюється пропозиція на пропуск або ж не пропуск. Ми можемо проконсультувати попередньо, щось підказати можемо, так, з того, що ми бачимо. Але остаточне рішення за інспектором в пункті пропуску, який буде здійснювати оформлення та внесення до відповідних баз даних інформації про ту людину. Ось дивіться, навіть якщо з цією дитиною з інвалідністю або з батьками старшого віку залишається дружина або один із членів сімей і буде доглядати, так? Ну, а він, от, наприклад, їде в Україну, це не є фактором таким, що його от можуть пропускати. На жаль, не, так, є. Так, не, так, є. Не є. Чи є нарікання на ось цей бік з боку тих, хто приїхав і не знав цього? Бо ось таке враження, що норми і змін до перетину кордону мало хто читає, і коли читаєш дрібно, що дійсно один раз за період надзвичайного стану або до його припинення і скасування. Так. Тобто багато хто цих нюансів не знає. Є нарікання на роботу служби? Нарікання є, але це не є інформація секретна, це є закон і акт, постанова Кабінету міністрів. І кожна людина повинна в міру своєї, куди вона їде, знавати правила порядку виїзду, в першу чергу, навіть своєї держави. Це питання зараз, скажімо так, актуальне, на слуху, і перш ніж щось планувати, кудись їхати, треба знати порядок виїзду. У нас для того працює консультаційна лінія цілодобова, на яку ми надаємо консультації громадянам щодо перетину кордону. Отримуємо щодня поза 100 дзвінків самих з різних зовсім питань щодо перетину кордону. Багато допомагаємо в те, що в межах компетенції повідомляємо. Тому треба планувати і думати перш ніж робити якісь дії. А ось ще ми далі будемо моделювати цю ситуацію. Як варіант, якщо вони повертаються, то, мовно, от пробули там певний термін в тій же самій, уявімо, Польщі з дитиною з ДЦП чи з матір'ю-інвалідом, і повернулися в Україну і будуть планувати поїздку ще раз разом з цією ж людиною з інвалідністю. Такий варіант їм дозволять чи ні? Ну, на жаль, ні. Теж ні. На жаль, ні. Одноразово. Так ми говорили, так. Угу. На період дії група інвалідності. От, що стосується до старших? Ви сказали, діти, вони цієї групи. І самі, власне, груп. Угу. Ну, якщо ми зараз, основний аспект, де про чоловіка, 18-60. Так, група всі, інвалідності. Станом на зараз всі чоловіки з наявною групою інвалідності, перша, друга, третя, мають право виїхати з України. Угу. Не одноразово. Скільки є потреби, стільки разів можна їздити. Є для них якесь право першочергового перетину кордону, тих, наприклад, от, дійсно там чи інвалід війни на території, так, України? Так, таке право є. Також оперативно були внесені зміни до цієї згаданої постанови номер 57, в якій передбачено, що інваліди першої групи мають право позачергового слідування через державний кордон. Це є затверджено, як так, законом. Другої групи, як ні, тут варіант? Другої, лише перша група. Лише перша або група. Організовані групи дітей з інвалідністю також мають право. Осіб з інвалідністю також мають право на позачерговий проїзд. Ви знаєте, є ось, наприклад, ще категорія дітей. Ось ми будемо говорити про, наприклад, рідкісні орфанні захворювання, цукровий діабет, трансплантація. Ось цей момент вивезення таких дітей. Є тут якісь особливі моменти? Якщо в них, ну, ми зрозуміємо, що група інвалідності тут не вказується. Тут може бути просто документ на наявність оцього, так, рідкісного захворювання або ж якогось лікування, наприклад, дороговартісного, як та ж трансплантація, яка робиться тільки за кордоном. Що тут? При наявності таких хвороб, які ви прорахували, це є і орфанні захворювання, і онкологічні, онкогематологічні, теж надається право виїхати, знову ж таки, одноразово,
супроводі, якщо це стосується батька, якщо мами, ну, немає обмежень, зрозуміло. При наявності документів таких, як довідка про отримання державної допомоги на дитину з таким захворюванням, або ж документа, виданого лікарською консультативною комісією про наявність цього захворювання, а також документів, що підтверджують родинні зв'язки, ну, що це їде батько. Або ж повноваження, якщо це їде третя особа, то відповідно, якщо є теж доручення ту особу. Ось дивіться, от з приводу цієї третьої особи, так, якщо, наприклад, батьки, от уявімо ситуацію, вони військово зобов'язані, виконують тут, навіть медики ті самі, не можуть вони вивезти свою дитину, просять сусіда завести, чи сусідку. Що тут в плані документів повинно бути? Аналогічно з попереднім, як я говорив, також мусить бути доручення, але хоча б від одного з батьків. Достатньо доручення від одного з батьків. Якщо, наприклад, тато виконує обов'язки там по захисту зараз держави, воює, то достатньо від однієї мами нотаріально завіреного доручення, в якому буде вказано в супроводі, кого дитина їде, до якої країни і на який період. І в супроводі тієї людини дитину буде пропущено через державний кордон. А от щодо опікунів, тобто зараз йдеться про тих, хто взяв опікунство над дітьми, так? Це ж навіть можуть бути нерідні люди. Що тут, яка ситуація? Також має бути рішення про встановлення опіки і виїжджає аналогічно. Якщо опікун, він має право виїхати також, ну, знову ж таки, зважаючи на те, чи якщо це чоловік-опікун, йому теж надається право виїзду, так. Теж одноразово, якщо він везе, наприклад, дитину з інвалідністю. І я так розумію, це саме історія стосується відчима і всіх решта, так, правильно? Так, саме ви все вірно розумієте, так. І навіть якщо цей опікун має трьох дітей, на нього діють ті самі правила, що на батька з трьома дітьми, який має право їхати. Саме. Або ж історія повторюється, якщо він батько одинак, але є, наприклад, опікуном чи відчимом. Така ж сама історія. Що ще про дітей варто наголосити і сказати? Можливо, ми щось пропустили. Тому що про таборування ми зрозуміли. Служба у справах дітей, туди звертаємося, беремо дозвіл, і діти можуть їхати відпочивати автобусом або ж поодинці. Що ще таке? Варто пам'ятати, що надалі в нас зараз продовжена можливість виїзду за кордон по свідоцтвах про народження. Без паспорта. Ось це без паспорта, цікава так. інформація. Так, ну це було актуально дуже на початку війни, і це таке рішення про пропуск по свідоцтвах, воно залишається. Але країни, ж державна міграційна служба запустила виготовлення про паспортів. Чи це так. пов'язано з іншою вимогою, що дуже довго роблять цей паспорт? Роблять встановлені терміни, але кому що потрібно вже їхати, тому ми пропускаємо по свідоцтвах по народженню. Вік є якоюсь нормою обмеження, що це має бути? Ну, до 18 років. До 18 так. років можна? Після 18 вже має бути паспорт. Знову з приводу вклеєної фотографією паспорт мами, це теж було актуально на початку війни, залишається ця норма. Пропускаємо також по паспортах для виїзду за кордон, які продовжені. По вклеєних в паспорт дітей також пропускаємо. А ось дивіться, це стосується всіх країн, чи треба дізнаватися окремо, що стосується Угорщини, Словаччини, ось все ж таки, куди там дивитися? Краще людина? Уточнити в тій країні. Переважно з усіма нашими сусідами, в які відбувалася евакуація, всі приймають, розуміючи ситуацію в країні, всі приймали і по свідоцтвах, і по вклеєних. Разом з тим, знаю так само по зверненню, що є певні обмеження щодо авіаперельотів всередині тієї ж Європи, по документах, які є, наприклад, вклеєна дитина в паспорт або ж свідоцтво про народження, там можуть бути певні обмеження в режимі пересування вже всередині Європейського Союзу. Тому ці правила треба уточняти наперед, якщо є плани десь кудись летіти або подорожувати іншими якимись видами транспорту. Для виїзду за кордон достатньо мати паспорт або свідоцтво, або вклеєним бути дитині бути в паспорт законного представника, мама, тата. Ми пригадуємо, був період, взагалі можна було їхати без закордонного паспорту дорослим, навіть з українськими паспортами пропускали. Коли цей період завершився? Він не завершився. Можна їхати? Так. Але не скрізь. Тобто треба взнавати, куди можуть пропустити. Так, треба взнавати в суміжні сторони. Війна триває, евакуація людей триває. Є випадки, коли люди втрачають всі свої якісь можливості до відновлення документів. Тому продовжена можливість виїзду по внутрішніх паспортах. Особливо це стосується людей з регіонів, де йдуть активні бойові дії, які не мають можливості виготовити паспорт для виїзду за кордон, встановленого зразка, це так званий закордонний паспорт синій. Тому така можливість є продовжена.
Тому треба, знаєте, тут насправді пильно стежити за тим, що повідомляє Держприкордонслужба, ну і знати всі ці моменти, коли ви плануєте свою подорож. І ми вже почули, якщо ви, наприклад, летите до Любліна сісти на літак, то тут можуть бути питання. Можуть бути. Як ви сядете на літак з нашими документами, не маючи такого закордонного паспорта, який є традиційним? Так. От взагалі, от ви сказали про те, що евакуація продовжується. От з вашої роботи, просто якщо володієте інформацією, вона дійсно в таких масштабах, як була на початку? Значно, в рази менше і менше. Ми вже практично від Пасхи спостерігаємо більшу кількість громадян України, які повертаються в Україну, аніж порівняння з тими, хто виїжджає. І є певна тенденція до повернення людей. Ми потім поговоримо про зміни, на яких митницях сьогодні є взагалі моменти із пропусканням легкового транспорту, але поки що про інші категорії. Науковці, ми їх пропустили. Той, хто їде викладати, наприклад, за кордон, які моменти до цих чоловіків? От, або він там, не знаю, продовжує магістратуру в своїх 45. Якщо він продовжує магістратуру в своїх 45, отже, він продовжує навчання очне або дуальне. Для таких категорій, скажімо так, студентів, науковців передбачено надання дозволу на виїзд за кордон при наявності відповідних відміток в їхніх військово-облікових документах зі сторони територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так звані військкомат. Для студентів вони роблять відповідні відмітки в цих приписних документах про надання відстрочки від мобілізації та призову та віддають додаткову довідку формату А4 про надання дозволу для продовження навчання. Тому так ми таких категорій пропускаємо. Разом з тим хочу зазначити, що даний дозвіл не поширюється на студентів, які навчаються в українських вузах. Ці студенти також мають відстрочку від призову та мобілізації, але дозволу на виїзд за кордон окремо по цій категорії немає. Такий цікавий момент і уточнення. А якщо він їде викладати, ось умовно в нього якась там наукова конференція, тут який момент має бути? Потім про спортсменів поговоримо, але тут якесь запрошення, якась там підтверджена, що він участь має в тій лекції. Як тут момент з чоловіками? Порядок такий ж самий. Він має бути заброньований відповідним профільним установою. Буде заброньовано їхати в службовій меті. Угу. Тоді його буде пропущено. Але це ж процедура бронювання. Процедура його установа має звернутися до міністерства, дати пропозицію до Міністерства економіки, які вони затверджують, видають наказ про бронювання, і при наявності відповідних документів про відрядження можна виїжджати. Ось, до речі, з приводу цих же самих спортсменів, я ще повернуся до них, це судді, тренери, спортсмени теж таким же самим методом через Міністерство економіки здійснюють це бронювання. Взагалі, які ще, наприклад, умовно уявімо, сфери діяльності можуть таким же методом виїжджати? Це ж не обов'язково науковці-спортсмени. З яких сфер діяльності? Чи це можуть бути всі? Бути, в принципі, може бути будь-який працівник, який є заброньованим. Може бути і залізничник. Ось, до речі, залізничники, в них довший термін навіть дозволено перебувати за кордоном. Так, найбільше. Він довше, так. Майже до півроку. Так. Ну, дивіться, якщо є категорії, є певний перелік категорій професій, які є, не підлягають мобілізації та призиву. Відповідно, ті люди є заброньовані. При необхідності проходити цей етап процедур погодження, оформлення відповідних дозволів, і такі категорії буде надаватися дозвіл на виїзд за кордон при наявності всіх цих документів під час безпосередньо перетину кордону. А тепер ще один момент. Військовослужбовці, які їдуть на реабілітацію та лікування, ті, хто брав участь вже в цій повномасштабній війні, учасники АТО, от як тут ситуація з ними і чи також є такі? Є. Урядом також прописано чіткий регламент виїзду даної категорії на лікування, який передбачає заключення, певне медичне, звернення на адміністрацію Держприкордонслужби про сповідомлення про слідування такої категорії громадян України. І здійснюється пропуск також. А до речі, от до періоду повномасштабної війни, чи часто учасники АТО їздили на лікування? От просто навіть так, знаєте, умовно. Чи зараз окремих є такі, кого окремих якихось забирають? Статистичних даних не ведемо, іменно, що саме так, що по учасниках АТО. Я не можу сказати вам, це залежало від, напевно, складності захворювання. І від зараз, потреб так, самого, зараз правильно, бійця? Весь світ мобілізувався навколо нашої країни, і дуже багато всі пропонують свою допомогу, в тому числі в реабілітації наших військовослужбовців, які отримали лікування, реабілітацію, які отримали поранення під час виконання своїх обов'язків по захисту держави. Тому зараз стало набагато більше, значно більше, в рази не в порівнянні, але якось, кажу, окремого такого обліку ми особисто такого не ведемо. А от тепер про те, хто ж все ж таки буде спланувати свою поїздку, які категорії мають першочергове право на перетин кордону. Ми говорили про інвалідів першої групи, так? Так. Вони. Хто ще?
може, знаєте, от умовно там черга з автомобілів, а він знає, що він має право першим перетнути кордон і ні з ким не свариться в цій черзі. Давайте щось ще пояснимо. Почне в тому, що черг немає. На виїзд з України черг легкового транспорту зараз немає. До Польщі, як я запитаю. До Польщі, так. Ну, ми говоримо в межах компетенції свого прикордонного загону. На наших зараз діючих двох пунктах пропуску, це Устилух і Е1, черги на виїзд легкового транспортного засобу відсутні повністю. Але якщо і було б якесь накопичення, то, як ми говорили раніше, інваліди першої групи, так, дійсно, вони можуть їхати позачергово до пункту пропуску. Ну, і як визначено законом України про прикордонний контроль, таке право надається особам з дипломатичними та службовими паспортами. Дипломати також мають право. Які взагалі організовані групи дітей, так я так само вже на початку ми говорили, так, які їдуть в автобусному турі на, знову ж таки, на оздоровлення. На сам кінець, які зміни стосуються митно-пропускних пунктів щодо Ягодина та Устилуга? Що тут можливо чекати, якихось оновлень та змін для тих, хто прямуватиме на ці пункти пропуску? Так, чекають великі зміни, скажімо так, в плані того, що планується з 27-го в планах уряду, з 27 червня пункт пропуска для автомобіля сполучення Е1 зробити виключно для транспортних засобів, які їх тонажність перевищує 7,5 тонн. Тобто це є вантажівки та автобуси. Буде відбуватися перерозподіл всіх інших транспортних засобів, які до 7,5, тобто це є легкові мікроавтобуси, на інші діючі пункти пропуску, в тому числі і на нашій ділянці, це Устилуг, і на інші, це Львівська область. Це все робиться для того, щоб пришвидшити процес пропуску вантажних транспортних засобів, черга яких зростає в зв'язку з блокадою морських портів на наших південних рубежах, і для забезпечення економічної безпеки, бо торгівля має бути, всі потребують товарів, які ми імпортуємо, експортуємо і, відповідно, щось і імпортуємо. Тому для пришвидшення очікуємо значного пришвидшення оформлення цих вантажних транспортних засобів за рахунок цього. Зараз черга є з цих вантажних автомобілів? Так, так, зараз є черга, і в зв'язку з тим саме було оперативно проведено таку обговорено такі зміни, які мають запрацювати з 27 червня. Поряд з тим, тобто зразу легковий транспорт з 27-го, з понеділка, планується припинити так сполучення легкового транспорту через пункт пропуску Е1, а лише вантажний та автобус. Устилуг. На Устилузі ж піднято критерії тонажності до 7,5 тонн. Тобто ті, раніше там можна було слідувати на автомобілі до 3,5 тонн. Зараз в проєкті проводиться експеримент по оформленню транспортних засобів до 7,5 тонн в пункті пропуску Устилуг. Дивіться, за ось цими такими нормами і змінами, які оперативно відбуваються, от навіть таки от до цього понеділка, 27 числа, який ми чекаємо згодом, де можна простежити? От той, хто, можливо, не подивиться наш ефір, от куди він має зайти? Я пропоную дивитися на офіційні ресурси Держприкордонслужби, Державної митної служби. Там буде про це повідомлено? Так. Звичайно. Щоб люди дарма не тратили бензин, так, і так дорогий, і знали, куди їхати. Читати офіційні засоби інформації. Але я вам дякую, пане Романе. Нагадаю, Роман Колачик, старший офіцер відділу організації прикордонного контролю штабу Волинського прикордонного загону, був гостем нашого ефіру. Дякую за всю інформацію і за оперативність. Ну і усім глядачам, подобік екрану. Якщо ви пропустили цей ефір або ж не подивитися його в повторі на 12-му каналі, зайдіть на наш YouTube-канал, 12-й канал, так і наберіть у пошуку в YouTube і продивіться його, аби знати про всі категорії. Спробувало розпитати про все. Від супроводження батьків, які ведуть, наприклад, дітей на реабілітацію або ДЦП, до усіх мам, які виїжджають без дозволу від батька. Ну і зрештою про усі останні зміни, що стосуються пропуску на Устилузі і на Ягодині. Будьте з нами, не перемикайте, ми працюємо для вас на своєму інформаційному фронті і побачимося згодом.